Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Більше 5000 незаконно виловлених окунів вилучили правоохоронці у рибалки у Хмельницькому. Як повідомила речниця обласного управління Нацполіції Інна Глега, подія сталася о 17-й годині понеділка. 30-річний хмельничанин ловив рибу поблизу мосту через річку Південний Буг по вулиці Західноокружній. У нього вилучили дві сітки та понад 560 окунів. Сума завданих матеріальних збитків склала 9537 гривень, каже Інна Глега. За її словами, по даному факту відкрито кримінальне провадження. Санкція статті, що інкримінується чоловіку, передбачає штраф або обмеження волі до 3 років з конфіскацією знарядь лову та риби. Мирну безстрокову акцію протесту під стінами дочірнього підприємства «Старокостянтинівський молочний завод» сьогодні оголосили селяни Хмельниччини та Тернопільської, Рівненської та Житомирської областей. Голова ініціативної групи Станіслав Манькевич запевняє, підприємство заборгувало селянам, які постачали сировину через перший національний аграрний кооператив, близько 23 мільйонів гривень. Перший заступник Старокостянтинівського заводу Валерій Жук каже, у підприємства немає таких боргів ні перед селянами, ні перед кооперативом. У ситуації намагалася розібратися Світлана Поробок. Сьогодні в Старокостянтинові розпочалася безстрокова мирна акція протесту, на яку вийшли селяни. Вони здавали молоко впродовж кількох місяців і кажуть, що підприємство не виплатило їм гроші за здане молоко. Пані Віра приїхала на акцію протесту з Тернопільської області. Каже, їй не виплатили понад 5,5 тисяч гривень за здані 800 літрів молока. У мене 800 літрів молока. За 800 літрів молока мають віддати мені гроші. Пані Люба з Острополя Старокостянтинівського району сподівається, повернути 20 тисяч гривень за здане молоко. До 20 тисяч мені заборгували. Я сьогодні рано встаю, доїм ці корови, ці сіна косимо. І за що ми працюємо? Молоко селяни здавали заготівельникам Шепетівського першого національного аграрного кооперативу. Пані Віра з Тернопільської області каже, серед 3 заготувачів молока вибрала кооператив, бо там більше платили. Ми здавали в той перший національний і все, бо вони нам ціну по 7 гривень сказали. Решта здавали по 6,50. Заготівельник молока кооперативу з Теофіпольського району Григорій, який також давав молоко, каже, йому не виплатили ні за здане молоко, ні заробітної плати. Чоловік говорить, стоятиме під стінами молочарні, доки не отримає гроші. А скільки треба буде, скільки будемо? Будемо ночувати. 40 тисяч. За який це період? За три місяці зарплати і два місяці молоко. Юрист першого національного аграрного кооперативу Микола Новак каже, Старокостянтинівський молочний завод заборгував їм майже 23 мільйони гривень. Тому в листопаді 2017-го перший аграрний припинив постачати сировину на Старокостянтинівське підприємство. Як представник кооперативу, головний юрист заявляє, що на сьогоднішній день, сьогодні, саме сьогодні, 12 годині, розглядається перше судове засідання по справі, поданому нашому позову до ДП Старокостянтинівського молочного заводу. Загальна сума заборгованості перед членами кооперативу – 23 мільйона гривень. Перший заступник генерального директора дочірнього підприємства «Старокостянтинівський молочний завод» Валерій Жук каже, безпосередньо з підприємством ніхто з селян угод не укладав, а з кооперативом завод розрахувався. Значить, з кооперативом першим національним виробничим завод розрахувався. Мало того. Хто сказав брехня, підійдіть. І подав позов до суду на кооператив за транспортні та інші послуги, каже юрист підприємства Тетяна Кучина. Кооператив не розрахувався з заводом, не оплатив послуги по перевезенню молока. На сьогодні було призначене перше судове засідання. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. До Шепетівського міськрайонного суду передали справу керівника колонії та його заступника, яких підозрюють у вимаганні 3 тисяч доларів США. Про це повідомила виконуюча обов'язки прес-секретаря прокуратури області Наталя Гончарук. Заступника керівника установи затримали 23 лютого цього року на автовокзалі у Шепетівці. Начальника колонії співробітники СБУ затримали у службовому кабінеті. За версією досудового слідства, підозрювані вимагали 3 тисячі доларів від родички чоловіка, засудженого за вбивство. За ці гроші посадовці колонії, номер якої у прокуратурі області не називають, доки триває слідство, обіцяли в'язню змінити міру покарання на м'якшу. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією майна. 13-річну Яну Климчик, яка вчора зникла у Хмельницькому, знайшли. Про це повідомила речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За її словами, восьмикласниця Хмельницької санаторної школи-інтернату номер 2 була у свого знайомого у Красилівському районі. Правоохоронці повернули дівчину матері.
Знайти родинне коріння приїхав на батьківщину Волочиськ американець з Бостона Пол Саган. Запевняє, тут проживали його дід і бабуся. За його словами, вони виїхали до Сполучених Штатів на початку ХХ століття нарізно, а познайомилися і одружилися у Нью-Йорку. Їхню історію дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це Волочиський санаторій Райдуга. До революції тут був маєток польського князя Лева Ледуховського. Він мав млин, на якому працював дідусь Пола Сагана до виїзду в Америку, каже американець. Бабуся жила у Волочиську. Бабусю звали Естен Гоулін, і вона була з Волочиська. І коли їй було 15 років, вона переплила цю річку і переїхала до Польщі спочатку, потім до Бостону, а вже потім до Нью-Йорку. А дідуся звали Джордж Ілікейшн. Як єврейською буде? А зараз в них прізвище Сейген. Но коли вони тут жили, він думає, що були Лісенбауму. Дідусь народився у Сатонові, зростав десь поблизу Волочиська. А приїхав в Америку, коли йому було теж 15-16 років. Онук вирішив дослідити історію родини і відвідати місця їхнього народження. Тому й приїхав до Волочиська. Із собою взяв альбом з документами, що розповідає історію молодої родини у Нью-Йорку. Пол Саган каже, його український дідусь і бабуся познайомилися в Америці. Це його дідусь, його сестра і чоловік, а це її діти. Коли він приїхав до Нью-Йорку, він привіз усіх дітей в Америку. На цьому кораблі вони переїхали з Бремену, Німеччини, до Нью-Йорку. Це Естер Джордж, це його батько, це його дядьки. Всі вже народилися в Америці. Ейнштейн тоді викладав в Квінстоні, в Нью-Джерсі. А вони жили в Нью-Джерсі. Там познайомились. Це Джордж в Москві. В нього був свій бізнес. Він в Росії. На виставці ВДНХ демонструє з моделями одяг жіночий і дитячий. Історик Максим Мартин, котрий допомагав Полу відшукати документи про його єврейську родину з Волочиська, каже, реконструкція історії Лісенбаумів вдалась частково. Я працював якраз, коли до мене вийшли, працював в Хмельницькому державному. Я посилав, знов-таки, спеціально запит на Київ, того, що вдалося знайти в відкритих джерелах, його, скажімо, вистачило для того, щоб якось плюс-мінус реконструювати, ким була родина, де вона була і в яких місцевостях проживала. Там є різночитання, це Лісенбауми. Пол Саган шкодує, що немає інформації про тих родичів, які тут залишались. Він думає, що вони постраждали під час Голокосту. І він думає, що якщо там були двоюрідні брати чи родичі, вони померли від погромів чи Голокосту. Пол сподівається, що йому вдасться знайти нові факти про родину та родичів, які тут залишились. І додає, роботи над пошуками тривають. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. І до новин спорту. 70-та ювілейна міська спартакіада школярів з легкої атлетики стартувала сьогодні у Хмельницькому. Першими на старт вийшли дівчата. На стадіоні Поділля 120 учасниць з 31 школи Хмельницького змагалися у стрибках в довжину, з розбігу та бігу на 4 дистанції – 100, 200, 400 та 800 метрів. 25 квітня у цих 5 дисциплінах виступатимуть юнаки. Як розповів головний суддя змагань Володимир Коричак, 10 учасників спартакіади представлятимуть Хмельницький на обласних змаганнях у травні. Подробиці розповість Ірина Аріон. 120 учасниць міської спартакіади школярів сьогодні змагалися на Хмельницькому стадіоні Поділля. Учениця Хмельницької школи номер 14 Марина Безвершко стрибками в довжину з розбігу займається понад 2 роки. Нинішнім своїм результатом не задоволена. У мене сьогодні 5.23. Ну, я знаю, що я можу краще, і я буду старатися для себе. Я хочу знати, що я можу краще, і показати тренеру, що в мене є здібності. Тренер Вадим Крушинський розповідає, Марину Безвершко та ще 4 дівчат до цих змагань готував дистанційно, бо в цей час був на зборах разом із рекордсменкою України зі стрибків довжину хмельничанкою Мариною Бех. У мене діти в таких особливих умовах тренуються, тому що вони тренуються постійно без тренера. Тренер, на жаль, постійно на зборах. В неділю ці діти ще змагалися хто в Одесі, хто у місті Рівному на міжнародних змаганнях. І, в принципі, я думаю, що наслідки того навантаження, яке вони там отримали, в принципі, не дали в повній мірі сьогодні свій потенціал показати. Сьогодні учасниці змагалися у 5 дисциплінах – стрибка в довжину з розбігу та бігу на 4 дистанції – 100, 200, 400 і 800 метрів. У забігу на 400 метрів 15-річна Лоліта Юрченко фінішує першою. Професійно легкою атлетикою дівчина займається рік. Задоволена, адже я його покращила. Минулий мій результат був хвилина та 8, а зараз хвилина та 4. Але я буду намагатись покращити його далі. Зараз я займаюся свого тренера Новікова Анатолія, і він розвиває мій талант.
Другий рік поспіль міська спартакіада проходить на стадіоні Поділля. Як розповів головний суддя змагань Володимир Коричак, 10 школярів представлятимуть Хмельницький на обласних змаганнях з легкої атлетики у травні. На 100 метрів результат 12.95 Фролова Аліна показала хороший результат. Це один з кращих, мабуть, і в сезоні цього року. Це сезон тільки починається, так що все попереду. Далі учасники, якраз у нас буде спартакіада школярів, обласна спартакіада, це 15-16 травня. І найкращі спортсмени будуть відібрані для участі у цій спартакіаді. За підсумками першого дня спартакіади серед дівчат перші здобули представниці школи номер 12. На другому місці – 29-та школа, на третьому – школа номер 25, розповів Володимир Коричак. Завтра на стадіоні Поділля у 5 дисциплінах змагатимуться юнаки. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться в наступних випусках. Побачимось.